Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». На черзі у нас The Guardian, які сьогодні вийшли із важливим матеріалом. Тамтешні журналісти із посиланням на власні джерела стверджують, що Кримський міст знищать у першій половині 2024 року. Зараз на екрані можемо з вами насолоджуватися кадрами, як воно там вже горіло і палало, та незаконна Керченська переправа, яка є символом і величезною гордістю російського диктатора і воєнного злочинця Владимира Путіна. Тим не менш, давайте спершу поговоримо про акценти, які варто розставити. Звісно, у всіх нас виникають питання, навіщо така інформація в міжнародних ЗМІ, чи росіяни не читають ці видання, звісно, що читають, але тут The Guardian посилається на високопосадовців Головного управління розвідки. Тож, якщо це справді вони, то, мабуть, у наших розвідників були мотиви і підстави для того, аби оголосити цю інформацію. Давайте тепер оглянемо з вами, у чому полягає суть цієї інформації, але вже традиційно я попрошу нашу команду показати оті кадри, як горить, палає Керченський міст на весь екран, аби ми з вами могли і насолоджуватися, і аби ми з вами могли візуалізувати. Знаєте, візуалізація, омріювання – це теж дуже і дуже важливо. Високопосадовці Головного управління розвідки заявляють, що готують третій замах на міст після 2 попередніх спроб підірвати його. Ну і іноземному виданню вони заявили, що руйнація переправи буде неминучою. Джерело The Guardian у Головному управлінні розвідки заявило, що найближчим часом міст знову може бути виведений з ладу. Ми зробимо це в першій половині 2024 року, заявив один із чиновників. Він також додав, що очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов уже має велику частину засобів для досягнення цієї такої непростої, але дуже важливої мети. Підрив Кримського мосту не лише підійме бойовий дух українців, пише The Guardian, а й послабить логістику російських загарбників, зокрема на півдні нашої країни. У випадку руйнації мосту Москві доведеться перевозити військові вантажі дорогами через окуповані частини України, зокрема Херсонської та Запорізької областей. Українські офіційні особи вважають, що це суттєво погіршить здатність Кремля вести наступ. Тож недарма Росія вжила широких заходів щодо захисту переправи, посиливши протиповітряну оборону та розгорнувши баржу-мішень як приманку для керованих ракет. Видання також зауважує, що цей міст важливий для російського диктатора Путіна не лише логістикою, а й як символ окупації Криму. Я нагадаю, що цю переправу вже двічі атакували, його ремонтували під час першого підриву у жовтні 22-го року. Кілька прольотів дороги завалилися під воду. Наліт українських морських дронів о 3-й годині ночі в липні торік теж завдав суттєвої шкоди ділянці дороги. Ну, а очільник Служби безпеки України Василь Малюк зазначив в одному зі своїх інтерв'ю, що успішні атаки по Кримському мосту мали позитивний вплив. Якщо раніше по ньому за добу курсували 42-46 потягів зі зброєю та боєприпасами, то тепер ця кількість різко скоротилася до 4 або 5. І це за умови, що 4 з них пасажирські, а ще один транспортує товари загального вжитку. Ну, я також нагадаю, що нещодавно американський генерал Бен Ходжес, а це, я нагадаю, великий друг України, висловив припущення, що руйнування Керченського мосту повинно трапитися саме цього року. Він говорить про те, що Україна обере правильний час і умови, але каже, що це величезний об'єкт, який важко буде зруйнувати. Тож подивимося, які сюрпризи українські сили оборони підготували для нас на першу половину 2024 року. З усім іншим зберігаємо інформаційну тишу і чекаємо, сподіваємося на добрі новини, але для цього, я нагадаю, українським силам оборони треба допомагати. Наша подяка, наше плетіння сіток і наші донати дуже і дуже допомагають і наближають нас, зокрема, і до цієї важливої мети зробити так, аби головний символ режиму Путіна просто пішов до Москви годувати рибок на дні Чорного моря, адже саме там йому і місце.